послухайте. Пана Гордієнка. Хто прикриває? Партія регіонів і, власне, вибачте, Свобода. А хто пана Гордієнка призначав? Яка втратила свої політичні дивіденди. А хто пана Гордієнка призначив? Хто призначив пана Гордієнка? Зараз це не має значення. Має значення. А Бочковського хто призначав? Бочковського хто призначив? Вона не стосується персон і не стосується годних призначень. А ви дайте відповідь на запитання. Чому, коли Свобода в листопаді писала запит на корупцію Бочковського, то з Міністерства внутрішніх справ прийшла відписка, що у нього все там законно. То ви тоді покривали корупцію, коли вам було вигідно. А зараз для піару, щоб відволікти увагу від ваших скандалів, ви зараз витягуєте. Я от хотів би сказати, от послухайте, комісія уряду завтра скаже, що там нема порушень. Уряд звинуватили в корупції, і комісія уряду каже, що уряд чесний. Ну це бред, собачий.